Постріли та вибухи, постійна готовність до захисту людей та об'єктів – так, упродовж 10 діб розпочинали свій день учасники зборів резервістів та військовозобов'язаних підрозділів територіальної оборони, що з 19 вересня тривали на військовому полігоні біля села Оріховиця Ужгородського району. Ці навчання дали мені можливість згадати те, що нас колись вчили у війську, поновити свої знання, тому що багато нового, ну і бути готовим захищати рідну державу. 10 днів життя в наметовому містечку – усі умови наближені до реальних. Проте завдання максимум – удосконалити військові навички, навчитися, як вести бій, діяти в критичних ситуаціях, надавати першу медичну допомогу, орієнтуватися на місцевості, застосовувати засоби зв'язку. В ході відпрацьованих завдань багато військовослужбовців резерву отримало практичні навички, згадали свої спеціальності, коли вони служили в армії, відпрацьовувалися управління у складі підрозділів для виконання поставлених завдань. За цей час в Оріховиці вишкіл пройшли 375 резервістів з Ужгорода, ЧОПа, Баранинської ОТГ, Ужгородського, Перечинського та Великоберезнянського районів. Непростий, однак цілком чоловічий досвід для усіх учасників навчань був корисним. За час військових навчань бійці деякі навчилися, деякі поновили всі свої знання по стрілецькій зброї, по військовій топографії, по злагодженню дій відділення, взводів і виконання бойових дій. Цієї суботи навчання урочисто завершили. Як годиться, підсумок головних чоловічих зборів можуть підбивати, як і давати їм оцінку, лише військові. Адже країна нині, як ніколи, потребує і реакції, і мислення, і ставлення справжніх захисників. За цей час, у зв'язку з тим, що категорія на збори залучалася різна від призовників, завершуючи учасниками бойових дій, то програма була складена таким чином, щоб кожен знайшов там для себе щось нове. Хтось знайшов, хтось відновив свої вміння, навички. Ми відпрацювали питання злагодженості підрозділів для того, якщо, не дай Бог, в разі оголошення воєнного стану, відкритої агресії будь-якої країни, підрозділі територіальної оборони, щоб були готові до виконання своїх завдань за призначенням на території Закарпатської області.